тести для визначення коронавірусу передав місцевій інфекційній лікарні черкаський депутат Олександр Радуцький. Обранець придбав 25 швидких тестів. За 15 хвилин вони дозволять діагностувати недугу. Один такий тест обійшовся депутату в 375 гривень. Долучитися до такої акції Олександр Радуцький запрошує решту своїх колег і небайдужих. А ще закликає спрямувати кошти на експрес-тести і міську владу. Додам, лише сьогодні перші тест-системи для діагностики коронавірусу доправили на Черкащину, в Уманську та Черкаську інфекційку. Раніше в обладміністрації повідомили, що із резервного фонду вже спрямували понад 1,5 мільйона гривень на закупівлю потрібних ліків і засобів убезпечення. Коробочка обійшлася 9250 гривень. Вона була придбана за власні кошти, і я ці тести сьогодні благодійно надам нашу інфекційну лікарню. У нас є дуже велика проблема з цим. Мені дуже шкода, що місцева влада не робить нічого з приводу того, щоб ці тести з'явилися в наших лікарнях. По обласному управлінню охорони здоров'я за рахунок резервного фонду облдержадміністрації виділено 2 мільйони на придбання захисного одягу чи засобів індивідуального захисту, на лікарські препарати, на ДЕС-засоби, і з них буде частина виділена коштів на закупівлю 250 тест-систем по департаменту. Департамент охорони здоров'я міста також виділено 75 тисяч. Це єдині поки що тести, котрі мають всі дозвільні документи. Тобто і декларацію відповідності, і сертифікати, і відповідають всім міжнародним стандартам, і вони офіційно завозяться. Один тест робиться близько 15 хвилин, достовірність його дуже велика. Перші партії пішли вже на Київ. Вони закуповуються Міністерством охорони здоров'я і Київською держадміністрацією.